А то не модераторів лайкали. Ні, так що надто лякати? Ти ж спати йшла. Да, все, ми йдемо всі спати. Боже, велике вам дякую, я просто в шоці. Дякую вам велике. Це ви налайкали, 115 тисяч лайків. 120 і все. Так, Христюша, в тебе там вже палець ще не болить? А я не знаю, як ви так швидко лайкаєте. Блін, 120 тисяч, це біць буде. Я в шоці. Не забираєш мати. А я не знаю, Дашка, ти звідки? Я живу в Києві, Тарас. Живу в Києві, але сама є Сумської області. Ми усі в душі модери. Нас багато просто. Та отож, Ілона, лайкать усі на добраніч. Ні, давайте 120 тисяч лайкам. Просто, ну так, Христюша написала це. Давайте, а ну, зможете 120? Давайте 150 не торгують. Так, все тихо. 130 і все. Та ви нормальні, Саша. Тихо. Боже мой, ви подивіться. Вова. 121. Так, ні, Слава. Все, дивіться. Що це таке? 220. Так, бобер. Привітики, привітики, привітики. Як діла? Нормально, але я тут, блін, вся мокра сиджу. Я не почув, звідки ти? Київ, Тарас, Київ. Біля капоту. 117 тисяч лайків, я в шоці. 101 людинка. Блін, пальці на турі в шоці. Ігор, та я бачу, ти лайкаєш. Дякую, великий Ігор, дякую. 123. Так. Дивись на число лайків на тому скріні. Зараз. Бобер. Максим мені кинув скрін, да? Блін, мені щось інтернет не працює. 101 по класиці. А що 101? А що? Ти замужем? Уже 5 разів була замужем. Бамблбі. Боже, вже 119 тисяч лайків. Ми вже 94 місце з вами в рейтинзі. Капець! Вітання, Сільво! Привіт, Святослав! Я в шоці! 100... А, 1-1, ого, Максим. А у тебе що там словив? Теж 1-1. А, 1-1-1, то ого, капець. 2-2. Та ти шо, Богдан? Блін, а це ж типу по лайкам вже оцей рейтинг проходять, да? 120 тримає. 120 тисяч! Ілона, дякую, велика. Боже, дякую! Дякую, шановний. За трояндочки тобі. А що ти не спиш, до речі? Ну, ти і вчора таке, так? Заходив час. Пізно було. Дякую, йому дуже приємно. Спасибо. Після ефіру всі в чат йдемо, буде карока. Так, у нас є чат в Телеграмі, не забудьте. Приходите в мій профіль, і там буде чат. 101. Ай, ти боже мій. Скоро я вийду в ефір. Добре, Олечка, добре. Ігор, дякую велике. Капець, я просто в шоці. 121 тисяча. Уже 94 місце в рейтинг. Ну, вже вживу ударіть. Отакі ось. Да. Да. Хочу обніматися з тобою. Анатолій. Популярний лів трансфер. 94 місце. Да. Ми круті з вами. Ми дуже з вами круті. Слава. Розумієте, як ми з вами круті? Спать. Да. Все. Будемо з вами спати, да? Будемо спати, да? Год. Та Богдан, ти нормальний. Який 222? Я розумію, що ви тепер качки пальців капець, накачали собі пальці. Даня, навіщо ти відкріпляєш це? Не треба. Дякую, дякую, велике. Дякую. Ярослав, треба вести себе пристойно? Звичайно, Анатолій, пристойно себе веди. 123, боже, майже 123 тисячі. Дивіться, у нас є чат в Телеграмі. Є чат в Телеграмі, там Дануся спілкується з усіма. Ссылка в біо профілю Дану. Да, переходьте там, і там написано буде чат для спілкування. Ні, 130к. Ігор, дякую за трояночки. Дякую, Ігор. Дякую, дуже приємно. Так. Ілона, дякую за лайки. Христюша, дякую. Все, хватить. Да, все, йдемо спадки. Хочу обніматися з тобою. Так, Анатолій, кажу культурніше. Пока, пока. Все, в мене рука відпала. У мене пальці, папа сказали. Усьо, спати? Угу, угу. 123, боже, гарне сновидіння. Усім велике дякую, я вам дуже-дуже вдячна, дуже приємно. Усі доєднуйтесь до нашого чату. Влад, дякую за трояндочки. 125, чекай. Та Ілона, йоханий бабай. Ілона, ти що? Ні, Соня, ти чого не спиш? 150, все. Христюша. Дівчата, ви що? Дівчатка. Ох, ви шалуни. Та отож, завтра б'ємо рекорд і не будеш так, як сьогодні. Просто велес. Завтра тобі будуть ці питання, я вже зараз ось сюди буду спати. Ти що? Ти що? Ще й кароки чекає.
Да, усі підписуйтесь на наш чат в Телеграмі. Зараз давайте 125 тисяч, будемо сподки, боже, 150, все. Христюша, ні, завтра будемо цей рекорд бити, давайте. Завтра покажете, які ви. Так що, Христюша, давай, підписуйся, якщо ти не підписана. От ти краса, дякую, помпа, дякую, велика. Ти це завжди чекнули. Ти одна вся не знає, як ним користуватися. Нажми там спілкування, ой, що там, чат нажми. А я наявлю по екрану шпалюся, що за деміт. Ігор, бідний. Я не можу з вас. О, я не можу з вас. Таку сімпочку, ні, Роман, ти що? А вона, до речі, вагітна, да? Сімпочка-то. Так, не тапайте. В смысле не тапайте? 125 тисяч. Зараз спробуємо. Так, а ну. Даня, ти що? Даня, ти що, вообще ж, коли було 125 тисяч, то ми прощаємось. 150 і все. Христюшечка, завтра давай будемо лайкати. Сонечко, ні, вона краще, ніж Сімбочка. Ой, ти боже, Соня. Ой, Сонечка. Так. Що там, скільки? 300, боже, 300 лайків. Бідні ваші пальці. Ігор, дякую. Максимка, дякую велике за лайки. Рома, Роман, дякую за лайки. Хто ще лайки, дивлюся? Он, дякую за лайки. Ні, он, ні навіть. Привіт, Емзрос, привітики. Христюша, дякую за лайки. Ветер, дякую за лайки. Чи вітер? Бобра, дякую за лайки. Привіт, красані, привітики. Так, Влад, дякую за лайки. Богданчик, дякую. А, вже все, 25 тисяч. Соня, дякую. Все, ми з вами молодці? Ну, ви молодці взагалі. Всі б нажали, то 150. Та яке 150? Ні, вже все, 125, да. 125 тисяч. Я в шоці. Привітики, Макс. У даному усмішка на мене. Дякую, Назар, дякую. Дуже, дуже приємно, дякую велике. Соня, дякую за послетики. Так, ну що, прощаюсь з вами, да? Угу, угу. Да? Лайкани, 150 все. Христюшечка, сонечко, ну не можемо вже, дуже спати вже хочеться всім. Дуже гарненька няшка, з чим людей не сісять. Ігор, спати будемо. Да, Влад. Ні, Соня, блін. Да, нікому не хочеться, ви нормальні? Завтра гостєвий буде. Буде. Де ти дивіться, чати, переходьте, дивіться. Ігор, дякую велике за підписочку. Переходите до мене оцей профіль. 92 місце ми з вами вже, капець. Переходьте сюди в профіль до мене. Там у нас посилання буде, ну, продублюйте хтось. Посилання буде в шапці профіля, класи туди. Ну, ще 25-ка жалка. Та не мой. А ти взагалі лайкаєш не мой, блін, а ти ж не лайкаєш. Я за що тебе там нема? Я там є, але я там просто мама підписана. Ну, в мене там скритий, моя сторіночка скрита. І знайшов чат, просто питає, де ти є в ньому. Я мама там підписана, зрозуміла? Я там мама підписана. Да, вже 125 тисяч лайків. Боже, дякую велике. Я не лайкаю, бо не хочу кінця. Не лялякай. Так, ми сьогодні дуже заряджені. Та я бачу, Назар, капець лайкуни. Ігор, дякую велике за лайки. Вітер, дякую велике. Фух. Вода так вже лялякати не можу. 150 точка. Та Богданчик, ти що, дитина моя? Яке 150? Да, дивіться ще раз. 150 і все. Та Христюша, ну ви що це, не що ви так робите? Я ж, блін, добра душа. Але. Давай 130 і все. Є чат, де? Так, дивіться. Є чат, де, да. Яка Даня? Де Дана спілкується з підписниками, ссылка в біо профілю Дани. Переходьте до мене в профіль, і там буде посиланнячка таке. Віталія, дякую за підписочку. Клацайте туди, і там, ну, побачите, ну, шумні.